8:45. Факти починають новий інформаційний тиждень. Доброго ранку. Насамперед новини з фронту. Доба була напруженою. Маємо втрати. Загинув один український військовий. Детальніше розповість наш кореспондент з передової Анастасія Федченко. Вона з нами наживо. Настю, я вас вітаю. Вам слово. Доброго ранку, Насте. На жаль, маємо втрати. На фронті один український воїн загинув і ще четверо поранені. За минулу добу російські окупанти 18 разів відкривали вогонь по наших опорних пунктах, 13 разів із забороненою мінськими домовленостями зброї. Гаряче було біля Золотого на Луганщині. По українських захисниках ворог бив із мінометів калібру 120 мм та мінометів калібру 82 мм. Із цієї ж зброї російсько-окупаційні підрозділи гатили по українських позиціях біля Новотошківського, Авдіївки, Павлополя, Водяного, Гнутового та Лебединського. Кремлівські найманці також застосовували бойові машини піхоти, гранатомати, кулемети і стрілецьку зброю. Обстріли нічні починаються вже з надходженням темряви. Останнім часом пішли вони на те, що обстрілюють і СПГ, і вогами, і РПГ, і навіть застосовують останнім часом міномети. І 82-го калібру, і 120-го. Українські армійці відповідають на ворожі обстріли, тож за даними розвідки, вчора 3 окупантів було знищено і 4 поранено. Сьогодні від початку доби кремлівські найманці двічі обстріляли позиції об'єднаних сил на Маріупольському напрямку в районі населених пунктів Павлопіль та Гнутове. Втрат серед наших захисників немає. Ситуація на фронті цілком контрольована об'єднаними силами, ну і наразі це вся інформація, більше уже в наступних випусках. Настя. Я вам дякую. Це була Анастасія Федченко, наш кореспондент із передової. Автобус з українцями потрапив в аварію в Польщі. ДТП сталося напередодні біля міста Бохня на автостраді, яка веде до Німеччини. Зіштовхнулися 4 легкові автомобілі та 2-поверховий автобус, що рухався з України. Поранені 7 людей, 2 з них – діти та 1 вагітна жінка. Усіх доправили до лікарні. Як повідомляють польські ЗМІ, з пасажирів автобуса ніхто не постраждав. Їх відвезли до школи, де пересадили на інший автобус. Через аварію утворився 10-кілометровий затор. 9 гривень у маршрутках, 8 у тролейбусі. Найдорожчий проїзд у громадському транспорті у Тернополі. Напередодні городяни вийшли на протест, бо вважають такі ціни завищеними. Кілька сотень тернополян прикрили дорогу у центрі у 3 місцях, безперервно переходили пішохідні переходи і вимагали у чиновників показати людям калькуляцію проїзду. Жителі міста нарікають на стан маршруток, графік курсування транспорту та безкультурність водіїв. Із поздорожченням якість послуг не змінилася. У мерії пообіцяли, що шукатимуть вихід із ситуації, та нині люди знову збираються під міською радою на протест. Не боятися говорити батькам, не боятися розголосу, привертати увагу, вимагати покарання винних. Тільки так можна побороти булінг. За даними ЮНІСЕФ, кожна 5-та дитина в Україні ставала жертвою цькування у школі, класі, в компанії однолітків. Черговий кричущий випадок трапився нещодавно у Харкові. Там 6-класниці на святі не дали шматок торту, бо мама не здавала гроші на потреби класу. Як нині дівчинку підтримують українці та як наша Тетяна Доцяк ініціювала акцію «Не будь тортником». Дивіться далі. Це масове чаювання у центрі Харкова на підтримку шестикласниці Діани Андронової. Ганебний випадок сколихнув країну. На шкільному святі мама з батьківської трійки, яка виявилась ще й вчителькою, не дала дівчинці торта, бо її батьки не здають гроші на потреби класу. Коли дитина плакала, однокласники сміялися з неї. Нині ж школярці дарують солодощі, запросили на екскурсію до Верховної Ради, а її кумир, лідер гурту Дзідзьо, просить дітей стати добрішими і запрошує Діану в кіно. А де мені? Я тут підписуюсь. Окей. Запам'ятайте, треба поводитись коректно. І той, хто сильніший, не означає або мудріший, не означає, що він правий. Я цю дівчинку буду підтримати, від сьогодні вона моя колежанка. Вона навіть не розраховувала на таку підтримку, вирішила не йти з школи і продовжити боротьбу. Для мене це дуже волнительно. А відомі харків'яни, спортсмени, журналісти, письменники підтримали акцію «Не будь як тортники». Кілька тижнів зустрічатимуться зі школярами та розповідатимуть їм свої історії булінгу, аби закликати дітей не боятися про це говорити.
буллинг существовал, и не факт, что его в ближайшее время получится искоренить полностью, но как минимум поменять отношение детей, которые являются в этой ситуации жертвой, поменять их восприятие. За даними ЮНІСЕФ, кожна п'ята дитина в Україні ставала жертвою цькування. Це відео вражає жорстокістю. Двох 15-річних дівчат безжально побили однолітки, палили волосся і гамселили об стіну. Оскаженілий натовп підлітків підбурює нападниць. Те саме влітку повторилося в Одесі. Жорстокі удари наносять декілька дівчат. Хлопці знімаються на телефони, випадковий перехожий переступає ногу дівчинки та йде геть. Відео, як банда дівчат побила та ледь не повісила на шарфі школярку у Маріуполі, видалили з інтернету через надмірну жорстокість. Над дитиною знущались 2 роки, то вона боялася розповідати про це батькам. Є гаряча дитяча лінія 116-111, которая работает, где работают психологи, юристы, которые всегда откликают. Если есть крайние формы проявления буллинга, нужно обращаться в органы полиции. Випадок з маріупольською школяркою чи не єдиний в Україні, коли кривдників відправили в колонію. Хоча спочатку маму дівчинки освітяни намагалися вмовити уникнути скандалу. І так буває найчастіше, кажуть юристи. Освітяни тиснуть на батьків, а ті бояться з ними зіпсувати взаємини. Когда внутри рождается много тревоги, эта тревога перерождается в гнев. И в результате этого либо ты можешь стать жертвой, по отношению к которому проявляется насилие, либо обидчиком, потому что ты не умеешь управлять этим гневом. І жертва булінгу, і ініціатор потребують допомоги психолога. Самим дітям з цькуванням не впоратись, твердить психолог. І радить під час нападу не терпіти, а голосно кричати. На крик про допомогу точно прибіжить дорослий. Тетяна Досяк, Ігор Тамбієв, Факти, ICTV. ЄС – найбільший торговельний партнер України. Частка торгівлі з Євросоюзом перевалила за 40%. Про це йдеться у цьогорічному звіті Єврокомісії. Крім того, ЄС збільшив інвестиції в Україну, сприяло цьому впровадження системи електронних закупівель, яка зменшує корупцію. А от нещодавні російські санкції проти Києва на нашу економіку майже не вплинуть, кажуть експерти. Пояснюють, Москва запровадила їх надто пізно. Наша країна вже встигла переорієнтувати економіку на захід, віддалившись від Росії. Європа почала відзначати 100-річчя закінчення Першої світової війни. Видовищна акція відбулася напередодні ввечері перед знаменитим лондонським Тауером. Вояки церемоніальної варти урочисто запалили 10 тисяч смолоскипів. Акція триватиме 8 вечорів поспіль, а в перших заходах у Франції участь взяли французький президент Еммануель Макрон і його німецький колега Франк-Вальтер Штайнмайер. Вони відвідали концерт у кафедральному соборі Страсбурга. Основні ж заходи до 100-ї річниці завершення Першої світової проходитимуть у неділю, 11 листопада. Нагадаю, на них запрошений і президент України Петро Порошенко. Також анонсували, що у цей день може відбутися друга зустріч американського президента Дональда Трампа із Путіним. Американські вояки готуються захищати кордони з Мексикою від каравану мігрантів. Вже сьогодні понад 5 тисяч військових, яких відрядив президент Дональд Трамп, завершать процедуру розгортання і будуть у стані повної готовності. Нагадаю, Трамп пообіцяв не допустити прориву мігрантів і у разі потреби збільшити кількість вояків до 15 тисяч. Це через Мексику до Штатів у пошуках кращої долі нині прямують одразу 3 натовпи переселенців із країн Латинської Америки. Їхня кількість, за різними даними, може сягати від 4 до 10 тисяч людей. Життя без пластику. До 2021 року в ЄС хочуть заборонити поліетиленові пакети, одноразовий посуд і навіть соломинки. Все, що нібито полегшує нам життя, вбиває природу. Пластик розкладається сотні років, і чим далі, тим планета буквально загортується у поліетилен. У світі з цим вирішили боротися. Про повну або часткову відмову від пластику заявили вже у понад 40 країнах. Чи є серед них Україна? Катерина Рудешко про вітчизняні еко-принципи. Жоден шматок пластмаси на планеті ще не встиг розкластися, адже для цього потрібно майже 500 років. Тим часом лише пластикових пакетів у світі щорічно виготовляють понад 13 мільярдів, тобто 300 штук на кожного дорослого. Аби змінити ситуацію, Європейський парламент затвердив проект директиви про заборону деяких одноразових пластикових предметів. Термін
Термін життя звичайної соломинки для напоїв – лише 5 хвилин, після чого вона 500 років розкладається у природі. Саме тому відтепер вони під забороною Європарламенту. Великі мережі фастфудів вже замінили їх на картонні, а дехто взагалі вилучив з вжитку. Зрештою, хто сказав, що соломинка – це обов'язково. Одноразовий пластик має зникнути з прилавків ЄС 2021 року. Українські виробники заявляють, що вони виробники, ретейлери, що вони готові відмовлятися від звичайного пластику, але за умови, що це зроблять всі, а всі це зроблять тільки тоді, коли буде якийсь тиск законодавчий і певні правила однакові для всіх. У світі ініціативу підхопили і 250 відомих компаній. Виробники одягу, косметики і харчів долучилися до боротьби зі шкідливими упаковками. Зокрема, такі бренди, як Burberry, H&M, L'Oréal, Stella McCartney, вже підписали зобов'язання про скорочення використання пластику. Розробили поетапну програму. H&M в усьому світі наступного року буде переходити з пластикових пакетів на паперові. Щодо України, ми вирішили одразу розпочати, власне, відкрити H&M в Україні з паперовими пакетами. Відмову від пластику вже підтримали і деякі вітчизняні мережі. У магазині UA-Made на касі пропонують як картонні пакети, так і екологічні. Коштують такі від 1 гривні. Є нові технології, якими ми вирішили скористатися та зробили оксобіо. Вони виглядають як поліетиленові, але розкладаються за 1,5 роки. Це лише один зі шляхів. Виявляється, замінити пластик можна декількома способами. Зараз вже є технології, які дозволяють отримувати целюлозу з однорічних рослин. Вони дорогі, але в свій час, коли з'явився пластик, він теж був досить дорогим. Просто з часом це все здешевшало. А от Олена Фроляк має спеціальну сумку, яку колись придбала за копійки. Тепер жодні пакетики їй і задарма не потрібні. Ви знаєте, приходиш на касу, вам запакувати, а вам так вони ж безплатні. Так оце безплатне диво нам треба подолати самим. Нам треба купити таку турбинку або купити якусь іншу турбинку і не запаковувати те, що вже давним-давно кимось запаковане. Про повну або часткову відмову від пластику заявили вже в понад 40 країнах світу. Серед них не тільки країни Євросоюзу, а й африканські та азіатські держави. В Україні ж і досі не ухвалено жодних рішень. Питання лише обговорюють. Катерина Рудешко, Георгій Жиліч, Сергій Семенченко. Факти ICTV. Напередодні не стало громадської активістки Катерини Гандзюк. 31 липня невідомі облили її сірчаною кислотою. Численні хімічні опіки Катя вижила і 3 місяці відчайдушно боролася за своє життя, але вчора її серце зупинилося. Чи зупинить смерть Катерини Гандзюк напади на українських активістів, чи покарають винних у вбивстві організатори і виконавці затримані, та хто замовник? Напередодні у багатьох українських містах люди вийшли на мітинги, вони вимагають справедливого розслідування, хочуть не бояти бути активістами у своїй країні і хочуть довіряти правоохоронним органам. Тетяна Наконечна далі. Так, я знаю, що я виглядаю зараз погано. Я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Це єдине відеозвернення Катерини Гандзюк, яке вона записала через 2 місяці після нападу. 40% тіла покривають страшні хімічні опіки. Жінці важко говорити, але навіть на лікарняному ліжку мовчати вона не може. Чому ми мовчки маємо спостерігати і терпіти, поки найактивніших з нас калічать та вбивають? Катерина щодня терпіла страшенні білі. Понад 3 місяці відчайдушно боролася за життя. Перенесла понад 15 операцій, та врятувати її медикам не вдалося. Напередодні після обіду усю країну приголомшила трагічна новина. Катя померла. За попередню інформацію, відірвався тромб. Сподівалася вивезти її за кордон, і якраз знаходиться на етапі там перегляду епікризу, збирання коштів. Ну, ми трохи не встигли. Катерині Гандзюк було 33. Вона працювала керуючою справами виконкому Херсонської міськради, була радником міського голови та громадською активісткою. Її ім'я прозвучало на всю країну після жорсткого нападу. 31 липня зранку біля її будинку невідомий молодик вилив жінці на голову літр концентрованої сірчаної кислоти. Херсонська поліція спершу назвала цей напад звичайним хуліганством, але під тиском громадськості справу перекваліфікували спершу на умисні тяжкі тілесні ушкодження, потім замах на вбивство, а після Катериної смерті – на закінчене убивство.
Слідство майже завершене, вся доказова база зібрана. Найближчим часом матеріали кримінального провадження передамо до суду. Якщо провина затриманих буде доведена, їм загрожує до 15 років позбавлення волі або пожиттєве ув'язнення. У нападі на Гандзюк поліція підозрює 5 чоловіків. Усі вони – колишні атовці. 4 свою вину визнали, 2 нині під вартою. Це Сергій Торбін та Микита Гребчук. Інші за співпрацю зі слідством отримали м'якший запобіжний захід – домашній арешт. Але родичі, друзі Катерини та й усе суспільство передусім хоче знати, хто замовник. І з цим питанням люди виходять на мітинги у Києві, Херсоні, Львові, Одесі та Дніпрі. Внутрі якась опустошеність просто. Ну, ніхто не думав, що чоловік просто умре, знаєте. І, тобто, вроді би там кого-то знайшли. Кожному, хто недоволен, критикує діючу владу, діючу правоохоронну систему, над ним знайдуть спосіб розправитися. Це, мабуть, така точка неповернення і чергове підтвердження того, що сьогодні громадянське суспільство та й суспільство в цілому в Україні не може сподіватись на правоохоронну систему. Мітингарі несуть квіти та лампадки. Серед присутніх і ті, хто її добре знав, і просто небайдужі. Я знав о Каті Гандзюк ще до того, як на неї напали. За це время у мене успіло к ней сформироваться хороші отношения. Якщо получится знайти заказчиков одного, то буде какой-то шанс знайти заказчиков у других. Наша позиція громадська – це для того, щоб показувати постійно, що ми не забуваємо про це. Тому що сьогодні померла Катерина Гандзюк, а, наприклад, завтра когось ще з громадських активістів можуть вбити. І це залишиться нерозслідуване. Вона мала активну громадянську позицію, яка заважала багатьом, розповідає її товариш, політолог Віктор Таран. Жінка викривала корупцію на місцевому рівні, критикувала усю правоохоронну систему за неефективне розслідування нападів на активістів та боролася із проросійськими настроями у Херсоні. Трошки кипішна, тому що вона вважала, що все, що ми робимо, недостатньо. Ми маємо робити більше. Вона показала, що нас занадто мало, і ми маємо забути внутрішні образи і єднатися. Над організаторами вбивства, які раніше взяли всю вину на себе, тепер повисла загроза довічного ув'язнення. Тому вони назвуть справжнього замовника, сподівається в поліції. Водночас суспільство вважає, розкриття злочину стане вирішальним тестом для правоохоронної системи. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Але я вірю, що всі винні будуть знайдені, покарані і засуджені. І що кожен із нас буде вільним і не буде мати в серці страху. Тетяна Наконечна, Назар Бурхан, Христина Вангеліускайте, Факти, ICTV. Убивство української активістки Катерини Гандзюк прокоментували із США. Посол Сполучених Штатів в Україні Марія Йованович закликала притягнути до відповідальності замовників убивства. Америка висловлює співчуття родині і друзям. Єврокомісар з питань європейської політики сусідства і розширення Йоганнес Ган також висловив жаль і закликав покарати винних. Півроку без даху над головою мешканці аварійного будинку у Тальному на Черкащині бояться не пережити зиму. У квітні минулого року дах на їхній п'ятиповерхівці обвалився через помилку будівельників. Тепер там дірка, через яку будинок заливає дощами. Про оселю, у якій страшно жити. Далі в сюжеті. Як дощ іде, то жила щитовувся, дощ заливає. Вона протікала навіть на 4-й поверх, воно попід плінтус все тече. Розруха в під'їзді, повінь у квартирах. Любов Рябошапко живе на 5-му поверсі цієї аварійної п'ятиповерхівки у Тальному. Показує мокрі облуплені стіни, гнилу від вологи проводку. Каже, в дощ тазиками заставляє всю квартиру ловити воду. Все позбухало за стінкою, все сипеться. Проводка згоріла, чоловік ось вивів. Вже напряму від щочика. У мене в спальні тече, і в дитячій тече, скрізь тече. Будинок у такому стані з минулої весни. У квітні обвалився дах на технічний поверх. Постраждали 2 під'їзди. Жителі звинувачують будівельників, які 30 років тому неякісно поклали перекриття. Бетонні плити трималися на цегляному стовпчику. Некачна накладка була. По-друге, затікало, криша затікало, і розрушився один стовпчик.
Один стовпчик розрушився, потягнув за собою остальні, і оце завалилася криша. Будівлю визнали аварійною, але завали ніхто так і не розібрав. Мешканцям заборонили це робити. Люди чим могли, накрили дах і укріпили технічний поверх. Однак бояться, що зиму ці конструкції не витримають. Зараз воно намокне, тільки вдарив мороз, почне розпирати воду, льод. Звісно, ця сторона виїде далі, і все це оце рухне. Будинок на момент обвалу був кооперативний, тому тоді виділяти гроші міська рада не мала права. У травні мешканцям допомогли у створенні ОСББ, аби ті мали змогу отримати фінансування. Замовили експертизу руйнувань. Виділили 80 тисяч на розробку проектно-кошторисної документації, каже чиновник. Але її досі організація не виготовила. Тепер тут міркують, як зробити хоча б тимчасовий дах. На нього готові перенаправити проектні гроші. Або ці кошти переспрямувати, ми готові скликати позачергово сесію на виготовлення тимчасової покрівлі, тому що в цьому році вже ніяк не встигнеться зробити постійний дах. Або ці кошти так і залишити і проплатити проект. Люди у відчаї, тимчасовий дах їм вкрай необхідний, але навіть на нього необхідної суми немає. На ремонт нам треба 364 тисячі. Міська рада нам виділила ці 80, і ми надіємося, що вони їх перенаправлять на виготовлення тимчасової криші. Ми трохи зібрали гроші своїми силами, але нам все рівно ще не вистачає 170 тисяч. На капітальне відновлення покрівлі загалом потрібно більше 4,5 мільйонів гривень. Сума для людей і для міста непідйомна. Її шукатимуть вже наступного року, якщо, звісно, цього встигнуть накрити і будинок геть не розвалиться. Ірина Цимбал, Сергій Ністрян, Факти, ICTV. Вашої допомоги потребує 7-річна Вікторія. Дівчинці поставили діагноз гострий лейкоз. Її тато боронить Україну від російської агресії у складі 25-ї окремої повітряно-десантної Дніпропетровської бригади. Грошей на лікування родина не має. Допоможіть Вікторії одужати. Реквізити, телефон тата ви бачите на своїх екранах. Далі у фактах огляд соціальних мереж. Усе найцікавіше зібрала для вас Євгенія Овчинникова. Вітаю! Традиційно по понеділках ми розповідаємо, що хвилювало інтернет цього тижня, тож не будемо порушувати традицію. Канцлер Німеччини Ангела Меркель цього тижня двічі розбурхала соцмережі. Спочатку своїми заявами, що більше не головуватиме у партії Християнсько-демократичний союз, яку очолювала 18 років. Та й у наступних виборах канцлерка участі не братиме. Після гучних заяв вона вирушила до України. Інтернетом розійшлося фото, на якому президент Порошенко дарує Меркель квіти, а та кокетливо усміхається. А ще відео, де пані Ангела заговорила українською. Вітаю воїни! Цього тижня помер відомий мультиплікатор Давид Черкаський. Інтернет-спільнота не могла лишитись осторонь. У своїх постах згадували улюблені мультфільми «Пригоди капітана Врунгеля», «Острів скарбів», «Лікар Айболить». Черкаському було 86 років. Користувачі соцмереж згадують, яким веселим та сором'язливим він був, як запрошував додому на столичну Троєщину і розважав дотепними історіями. Відкритий, суперпозитивний. На інтерв'ю запросив додому, вгощав чаєм. Теревенів, як з давньою знайомою. Розказував про книжки та іграшки з полиць. Мабуть, тільки такі люди можуть створювати такі мультфільми. Добрий доктор Айболит, он під деревом сидит. Приходи к нему лечиться. І корова. І волчиця. І жучок. І червячок. І медведиця. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит. Український інтернет продовжує пишатись талановитими людьми. Цього тижня черговий привід. Вітчизняна дизайнерська компанія «Банда» – це ті, що створили бренд «Ukraine Now», стали агентством року за версією Red Dot Award. Це престижна міжнародна премія у галузі дизайну. Вітаємо «Банду» і переглядаємо ролик, який вони підготували, коли їхали отримувати премію до Берліна. And show the world what Ukraine creative kung fu is. Stop. What do mothers think about it? Мама щаслива.
And what about the mission? Науковці кажуть, що існують місця, які треба відвідати терміново, поки вони є на мапі світу. От, приміром, Венеція може піти під воду, і минулого тижня вона зробила до цього впевнений крок. Користувачі соцмереж шерили відео, де люди гуляють по коліна у воді, а офіціанти в таких умовах примудряються ще й працювати. Велика вода нам поки не загрожує, а от холод цілком імовірно. Тож інтернетом мандрує ідеальне вбрання для української зими. Не мерзніть, ще побачимось. Па-па! Що ж, наразі це усі факти. Більше вже випуску о 12:45. Ну а просто зараз факти спорт із В'ячеславом Цимбалюком. Не пропустіть. До зустрічі!